Всі ми з дитинства любимо казки. Саме вони ледь не першими навчають малечу розрізняти чорне та біле, добро і зло. Тому психологи радять використовувати саме цей вид арт-терапії тоді, коли дитині дошкуляють надмірні страхи або вона безпричинно дратується. Така казкотерапія допомагає дитині соціалізуватися. Другою метою є розвиток пізнавальних процесів, розвиток уяви, фантазії. І останнє – це казка терапія як психокорекція. Це коли дитина опрацьовує свої страхи, позбавляється від них тривожності, від тривожності страхів негативної поведінки. Починати ознайомлювати малечу із казковим світом психологи радять ще до того, як дитина з'явилась на світ. Дитина спочатку розпізнає голоси батьків, їхні емоції. Для новонародженої дитини сюжет казки не має значення, тільки має значення звукосполучення і ознайомлення з мовою. Для дітей віком 1,5-3 роки читання казки також є дуже основним, тому що в цей період вони починають говорити і розвивається розвиток зв'язного мовлення і пізнавальні процеси. Дітям від 3 до 6 років слід читати більш яскраві казки, бо саме у цей період вони пізнають емоції. Також дуже важливо обговорювати з дитиною прочитане. Давним-давно, ще за царя Гороха, у казковому лісі жили вовчок, сірий бочок, лисичка-сестричка, сорока-білобока, зайчик-пострибайчик. У молодших класах казкотерапію використовують досить успішно, адже для дітей цього віку казка є найприйнятнішою формою сприйняття навколишнього світу, каже психолог Вікторія Баула. Казкотерапія допомагає дітям поринути у світ фантазій та навчитись долати власні проблеми, бо малеча здатна ототожнити себе з казковим героєм і навіть прожити його життя. Дорослі ж впізнають у казкових персонажах певні риси характеру. Та не лише читання казки сприяє виявленню можливих психологічних проблем. Нерідко і діти, і дорослі вигадують власні казки. Відношення дитини до казки визначає її проблеми і можна зрозуміти, як їх вирішити. І є такий метод казкотерапії, один з методів казкотерапії – це обговорення казки, програвання казки, створення казки і робота з сюжетом казки. Це ліплення героїв, там, малювання їх і так далі. Застосовувати казкотерапію можуть батьки і вдома. Психологи стверджують, читати казки дуже важливо, адже це зближує дитину з батьками та допомагає зрозуміти емоції, котрі переживає їхня малеча. Потрібно обов'язково, якщо ми говоримо вже за молодший шкільний вік, обговорювати казку. З 3 років можна вже починати обговорювати казку. Тоді дитина швидше психокорекційні оці навчальні, психокорекційні думки, які позаложені в казці, засвоює. Застосовують казки і в педагогічних цілях. Оскільки в молодшому шкільному віці провідною діяльністю у дітей залишається гра, залучення казкових героїв на уроках сприяє кращому навчанню. Вихователі і вчителі початкових класів часто урок математики. Діти, до нас прийшла казкова героїня, там чи загадкова наука математика. І вона вас просить виконати таке завдання, тому що вона не може попасти, вернутися в свій світ. Діти з зацікавленістю починають виконувати завдання. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.